Друзі, ще раз доброго раночку. Ми, як завжди, вам обіцяємо завжди цікаві, актуальні теми. Сьогодні ми запросили в нашу студію Валентина Бобруйко, тренера з сексуальної освіти. І ми будемо говорити, доброго ранку, будемо доброго, говорити доброго. І на серйозні теми. У нас, та й в усьому світі, є проблема з ВІЛ-інфікованими і взагалі з хворобою, так? Наскільки плачевна статистика? Епідемія. Епідемія. Так. Наскільки у нас критична ситуація в Україні саме з цією хворобою? Тобто, якщо спиратися на статистичні дані, навіть від там 87-го, здається, по 2019 рік, було зареєстровано офіційно 340, навіть більше тисяч осіб, які мали цей статус. А якщо все ж таки спиратися на думку різних організацій, які працюють саме в сфері профілактики ВІЛ-СНІД, то вони кажуть про цифри все ж таки втричі більші. От. Тобто є багато, велика кількість людей, яка просто не звертається. Якщо дуже просто, 1% фактично. Угу. Так. Ну, бо навіть більше. В деяких областях, та, там цифри просто різні. А тобто якщо є... ще розділити цю статистику на людей, які одразу звертаються на початковій стадії, і людей, які вже, ну, вже нічого, нічим не допоможеш? Я все ж таки вважаю, що допомогти можна всім. Навіть та за всі мої роки, які я працював в сфері профілактики ВІЛ-СНІД, тобто був лише один випадок, коли саме от, ну, фактично ми втратили людину. Але це якраз та сама ситуація, коли людина 8 років ходила по лікарях, і навіть ніхто з них не... Як то не не спало на думку здати тест на ВІЛ, чи я не знаю, як це, ну, як це сталося взагалі. Тобто вона, ну, фактично, ну, дійшла до кабінету. Ну тут просто присутній ще страх, що пацієнт, що лікар бояться, напевно, цього діагнозу, тому, напевно, 8 років були... Міфологія, от якраз з приводу ВІЛ-СНІД, є така певні якісь міфи, які люди думають, що можна там, скажімо, там доторкнутися до дверної ручки, якоїсь там фузикомахи, там чи спільною якоюсь рушником покористуватися, там, так. І все. Так це не працює. Все ж таки, якщо ми знову ж таки звертаємося до статистики, так. Статистика просто сама така от, да, річ вперта, от, вона все ж таки свідчить про те, що 74% всіх людей, які дізнаються про свій ВІЛ-позитивний статус, перше, це буде якраз зареєстровано саме статевий шлях, незахищені статеві контакти. Я б хотів би просто зараз там секундочку продовжити тему от ВІЛ. Рушники, за дверну ручку потриматися. Наскільки я розумію, що людина, яка інфікована ВІЛ-СНІД, її не треба боятися. Це ж така ж людина, ну все ж нормально. Абсолютно, так. Угу. Тим більше, якщо все ж таки людина приймає антиретровірусну терапію, тобто це пігулки, які якраз роблять так, ну якщо дуже просто, це фактично вони знищують той вірус в крові до такої концентрації, яку неможливо передати іншій людині ні за яких обставин, окрім прямого переливання крові. Угу. Тобто навіть незахищені статеві контакти можливі. Так, тобто без, це, ага. Та, без якихось таких наслідків. Я мала запитання, але я його втратила. Просто нічого, мене просто, знаєш, я колись стикався з людиною, яка хвора на ВІЛ, і перше враження у мене було, ну, типу, мені було реально страшно. Потім, коли мені сказали, що, ну, в принципі, ну, це буває, на жаль, ніхто не застрахований від цього, але з цим нормально можна жити, і нас не треба боятися. Просто мені хочеться, знаєш, продовжити цю тему, щоб все ж таки людям, які нас дивляться, сказати про те, що не треба боятися цих людей. Вони і відсторонювати такі їх, люди, так. Так, не можна створювати їм, знаєш, дискомфортні умови для життя. Такі ж люди. Абсолютно. Якщо ви все ж таки, я не знаю, зіткнулися з якоюсь людиною, якоюсь там стрьомною, да, умовно, людиною, якщо ви не будете з нею займатися незахищеним сексом, нічого не трапить. То вам нічого не загрожує. Так. Просто є, я ж кажу, от така міфологія, що можна якось там, я не знаю, там потриматися за руку і все, і там тебе вразить як блискавка. Я згадала запитання. Ви почали говорити про таблетки. Їх люди приймають протягом всього життя? Чи протягом всього життя на сьогоднішній день. Але я думаю, що все ж таки наша цивілізація не стоїть на одному місці. Принаймні є вже два таких напрямки основних, які, скажімо, досконалюють оцю терапію. Можливо, колись, навіть там в 30-му році, я сподіваюся, що взагалі це питання буде закрите раз і назавжди. А наскільки міф чи правда, що ВІЛ-позитивні мами можуть народжувати абсолютно здорових дітей? Це 100% правда.
За от останній рік, до речі, коли я працював саме в обласному центрі СНІД, тобто це люди з невеличких сел, міст, там всі, що приїжджають в Київську область, от було зареєстровано лише один випадок, і це вважалася аварія, це в нас був шок, просто тиждень всі ходили на головах. Це мама була вагітна. На сьогоднішній день це просто, ну, я вважаю це просто трагедією, якщо не злочином. А як це можна пояснити? Ну, якщо ви кажете прямий контакт крові, плацента, дитина, як це можливо? Якщо все ж таки матуся дотримується всіх рекомендацій лікаря-інфекціоніста, приймає всю терапію, так само дитині просто назначається певний курс, там на 28 днів дають сироп. Після народження? Після народження, так. І потім дитина здає тести, от ПЛР. І якщо останній тест через півроку показує, негативний. Угу, значить, так і є. Дитина знімається з обліку і вважається здоровою. Так, ну давайте зачепимо тоді найголовніше питання. ВІЛ-СНІД передається, як правило, статевим шляхом. Так. І ось тут найголовніша біда. Тобто, якщо я правильно розумію, в Україні не вистачає правильної сексуальної освіти, аби донести до людей те, що, ну, секс – це класно, це здорово, але… Він має бути безпечним. Є певні наслідки, так, і потрібно це правильно робити. Саме чому я з соціальної роботи зараз перекваліфікувався фактично в тренери сексуальної освіти, тому що я вважаю, що профілактика ВІЛ-СНІД на сьогоднішньому етапі тримається на трьох таких китах, і перший з них якраз саме буде сексуальна освіта, сексуальне інформування. Тобто люди за браком цієї інформації саме отримують от ті от негативні наслідки, які мають. Якщо ми спираємося, наприклад, на досвід якихось розвинених країн, ну, як Нідерланди, наприклад, тобто показники незапланованої вагітності, абортів, якихось хвороб, які передаються статевим шляхом, оці показники будуть від України відрізнятися десь 25 разів, принаймні. У нас буде більше? У нас буде більше. Так, тобто там от, я от пам'ятаю статистичні дані, якраз там десь, ну, якщо ми візьмемо умовно, коефіцієнт був 1,5 у Нідерландів, то в Україні був 34-38, в залежності, знову ж таки, від області. Тобто, по суті, у нас не вистачає інформаційної політики, яка попереджала б це всі Абсолютно. Ці хвороби. І другий от такий кіт, це якраз, якщо ми все ж таки чіпаємо ту тему незахищених статевих контактів, тобто це використання презервативу. І третій кіт – це регулярне тестування. Наскільки регулярне воно має бути? Все залежить від кількості вашого, ну, ваших партнерів. Від активності сексуальної, так? Тобто, принаймні, раз на півроку, якщо здавати, навіть можна там раз на рік здавати тести і таким чином просто вберегти своє здоров'я і своїх близьких і так далі. На вашу думку, з якого віку варто вже дітям розповідати? Я розумію, що підлітковий вік якраз, коли діти починають пробувати, що ж таке секс, але... Можливо, все-таки треба раніше? Знову ж таки, наскільки раніше? Якщо ми беремо наш хаб, наш освітній центр, так. Тобто в нас сама найменша така, наша цільова аудиторія – це десь підлітки 14-16 років. А не запізно? А от сама найменша група – це в нас була десь приблизно років 10. Як ви вважаєте, в школі має бути інтенсивний курс сексуальної освіти? Обов'язково. Як ви думаєте, чому в Україні не лобіюють введення в загальномасштабному рівні? Я думаю, це теж певні наслідки, такі пережитки радянського цього ставлення. Але ж є ми, є ви. Є, але все одно є такі, ну, скажімо, батьки, які, ну, ніщо так не тормозить фактично розвиток дитини, як саме її батьки. От, чому я ви так говорите? Ну, це правда. Ну, це тобто правда з досвіду? Так. Тобто саме батьки якраз от гальмують цей процес, вони, ну, є певна також сама міфологія, що, наприклад, якщо ми почнемо говорити про секс, дитина почне якось цікавитись цією темою, і це спричинить якийсь ранній сексуальний дебют. Але, знову ж таки, як показує наш досвід, такого не трапляється. Але найчастіше це відбувається, напевно, із-за страхів самих батьків. Так. Досвід якийсь, можливо, ми ж спілкуємося всі. Але ж багато психологів радять, щоб діткам вже з маленького показували, розказували, книжечки, енциклопедії. Слухайте, сьогодні сексуальний дебют на сьогоднішній день становить приблизно десь 12,5 років.
Ну, як? Тобто, отак. Це не жарти? Це не жарти. І тому що ситуація в тому, що, наприклад, уже десь приблизно, знову ж таки, остання статистика останніх років показує, що перший перегляд порно ставить десь, ну, 7 років, отак. Тобто досі ми вже, люди, вже все вже подивилися. Тому що у всіх є гаджети, доступ до інтернету, швидкісного інтернету. І контент цей, навіть які б ви фільтри там не накладали, якийсь контроль батьківський не ставили, все одно є якийсь друг, подружка, однокласник там і так далі, який покаже все, що в нього є. Тому варто батькам задуматися і просто під це підлаштовуватись. І все. Діти, я просто вважаю, що все ж таки діти, вони не дурніші від дорослих. Іноді навіть розумніші. Іноді навіть розумніші, якщо брати вже все ж таки покоління наше. Так. Нове оце покоління, яке зростає. І слухайте, я думаю, що вони самі розберуться. Дайте їм цю інформацію, вони зроблять певні якісь висновки. Ну, зачекай, висновки то вони зроблять, але ж все одно батьки повинні якось правильно доносити цю інформацію. Саме так. Головна мета дорослого – це зробити так цю інформацію, вкласти під, ну, в такі масштаби, в таку конструкцію, зрозуміло, щоб саме ви не заважали розвиватися своїй дитині. І не злякали її. Так, і не лякали. Лякачки – це взагалі, я це дуже не люблю. Я так розумію, що багато таких ситуацій, да, коли злякали. Слухайте, я згадую один єдиний там випадок свого от якогось там уроку ОБЖ оцього в школі, там, де нам показали кадри якихось там, дивіться, діти, якщо будете займатися сексом, от буде от таке всі, штрах, там отаке, там гонорея, сифілі, всі злякалися, все, свободне. Да? Угу. От, я вважаю, що це неправильно. Ну, це відголосок тодішніх всіх так. Подій, які були, бо тоді ж відомо було, що сексу не було взагалі. Я думаю, що політика, от саме обмеження, вона не працює і не буде працювати ніколи. Слухай, ну, давай, на твою думку, от як правильно батькам починати доносити до дітей інформацію про статеве виховання? З чого починати? Щоб було так, ну, знаєш, щоб їм нормально дітям було, щоб лайтово. Дитина задає питання, давайте на нього відповідь. Так. Все, не обов'язково просто розказувати не це. Не завжди є відповідь. Ну, якщо от немає відповіді, саме що якраз... Що робити тоді, коли немає відповіді? Батьки так само працюють от з нами, з тренерами. Ми ж працюємо з підлітками і з їхніми батьками. Є певні навіть кластери таких програм, які саме... А можна приклад? Я вам просто скажу. У мене дитина, їй 6 років. І вона питає, як дитинка потрапила в живіт? Як що, вона... ти знаєш, що сказати? Чесно, я одразу, в мене був ступор, і я не зрозуміла, що їй відповісти. Знаєте, я от сам по собі так кажу, що діти все пам'ятають, і діти дуже відчувають, ну, таку... Як би це правда? Неправду, скажімо так. Я не слухала, я просто промовчала, бо мені нічого було сказати. От дивіться, мої батьки казали, що мене знайшли якоїсь капусті там чи щось. А я кажу, тато, а як це так? Я народився в грудні, і ти казав, що були такі намети, що мама ледь перелізла через ті сугроби до швидкої там і пішла пішки. А ти кажеш про капусту. Яка капуста? Що це таке? І я це запам'ятав. Одразу. От. І, да, більше зі мною, от мої батьки, принаймні, зі мною в такі гри не гралися. Ну, мене теж казали, що знайшли в капусті, і потім виявилося, що від сусіда. Коротше, є один момент важливий. Не треба боятися здавати тести, правильно? Так. Але є у людей стереотип, причому це дуже явно видно, ну, прям яскраво, коли просто є громадські організації, такі собі наметики, там, де ти здаєш тест, і тобі кажуть, ні, все добре, все з тобою. Угу. І людей аж трусить, щоб туди зайти. От як людям розвіяти цей стереотип і сказати, що здати тест – це нормально? Друзі, ну, повинні слідкувати за своїм здоров'ям. Так, я саме працював в таких наметах певний час. Я знаю, як ніхто, як це працює, і що я чув там, і які лякачки у цих людей. Я просто кажу про те, що, ну, я показую зазвичай людям, як виглядають ці тест-системи, що ми використовуємо одноразові всі скарифікатори, всі ці системи працюють дуже просто. А потім час очікування ще більше лякає і людей. І потім, коли люди очікують, для чого ж існує дотестове і післятестове консультування? Тобто в цьому процесі стрес. Я вкладаю за ці там 5-10 хвилин всю важливу інформацію, структурую в голові, щоб це якось вже
відкладалося на підкорку, що все люкс. Окей, якщо, наприклад, людині діагностували все-таки ВІЛ, він позитивний, так? Яка терапія одразу починається і чи вона ділиться на якісь рівні? Дивіться, значить, людина, якщо виказує бажання все ж таки лікуватися і становитись на облік, та все, що потрібно, то паспорт, там документи, то процедура дуже швидка. При наявності якраз тих самих соціальних працівників, які допомагають лікарям. А якщо людина не хоче, щоб це офіційно було, це можливе лікування? Дивіться, якщо ви купуєте, скажімо, там ліки за свій власний кошт. А наскільки вони дорогі, ці ліки? От дивлячись від схеми лікування. Тобто ага. Це може бути і генеричні препарати, там, ну, цінник десь $65 може бути, і долітати до 1300 за покупку. І це на все життя? І це поки що на все життя. Поки що. Ну, от. Слухай, віримо в найкраще. Так, якщо людина, все ж таки, я хочу ще сказати, що якщо людина стає на облік, ці ліки вона отримує безкоштовно. За рахунок держави, тому що держава за них все одно платить. І якраз люди думають про те, що ого, я не хочу туди йти, тому що це паспортні якісь дані, почнуть там дзвонити якимсь родичам, не знаю, на роботу, якісь витіки інформації. Ні, це робиться тільки для того, щоб ці отримав препарати... Отримав ліки, так? Та, які знаходяться на балансі держави, вони просто числили за певну людину. А чи не впливає, наприклад, це таке просто запитання цікаво, якщо ти є в цій базі, так, що ти ВІЛ-інфікований, чи не можуть цю базу якось роботодавці переглядати, тому що упереджене ставлення ніхто не відміняв? Зазвичай просто ця база остаточна, ну, можливо, доступ, я так наймає, скажу, так. Що це певні три бази, і три бази різних. І тобто для першої ланки це потрапляє код, для іншої там паспортні дані, для третього ще інший код, там закодовано все. Mm-hmm. І навіть якщо я візьму листок і почитаю там, скажімо, це буде напис там 1844 ЧС, там щось там таке, mm-hmm. що це таке? Ага, тобто це там... неможливо десь, щоб виплила ця інформація. Слухай, давай повернемося до психологічного аспекту важливого питання. На твоїй практиці, от зараз експертна думка твоя важлива, от коли людина отримує позитивний тест? З психологічної точки зору, це ж, ну м'яко кажучи, ну, нереально важко. Стрес. Так, як їй боротися зі стресом? От саме для цього, ну, я й пішов соціальним працівником працювати, тобто я пройшов і первинну, вторинну, і третинну ланку, тобто знаю всю ту кухню повністю. Я вважаю, що все одно підтримка – це саме-саме найкраще, що може бути. І саме я працював якраз за напрямком підтримки людей, які отримали ВІЛ-статус. І за рахунок цього ти показуєш, що все люкс, я поруч, я, все буде нормально. І людина з цим звикається і досить дуже-дуже досить швидко. От. Якщо цього не буде, цих розмов, якщо не буде інформування, я ж кажу, це буде просто стрес, і, можливо, я не знаю, якісь випадки навіть суїциду. Тут просто є ще факт того, що людина, яка дізнається, скоріш за все, ні з ким не зможе цим поділитись із-за страху. Так. Розповсюдження інформації. І соціальні робітники. Дуже так. Важливо. Саме тому спробувати відточити свої навички, скажімо, камінауту такі на соціальному працівникові, який якраз допоможе і пояснить, як це робити правильно. Тобто не можна так просто прийти, сказати до своїх рідних: «Здравствуйте, у мене там якась проблема». Ні, так це не працює. Він розказує, як це м'яко робити. І тим більше ця програма, вона якраз розрахована десь приблизно на півроку. Тобто я навіть як коли працював саме в програмі підтримці, тобто перші 4, навіть 6 місяців я повністю, як ото мамка, опікувався цими людьми. А наскільки вам складно було з ними працювати? Та нормально, люди різні, але ж ну... Але окей. Ж головне, що це добра справа. У мене є просто ціль і все, я не бачу ніяких перешкод. Врятувати душевний спокій, я підтримати фізичний. У мене фізичний. Всі як огурчики, от всі. Я не знаю, всі, що були, я ж кажу, окрім одного такого випадку. От. Психологічно зараз... не витримав чи фізично вже була? Ні, зараз просто така ситуація. Ти доходиш до певного рівню і далі ну, ти або розвиваєшся, або... лишаєш це. І, тобто я або мав стати якимось керівником якогось напрямку, наприклад, там, скажімо, по області там, тестування, чи, не знаю, ну, от, принаймні, були такі розгляди, що в плані туберкульозу, але я не думав, що це моя тема, тому я перейшов якраз з сексуального освіту, я вважаю, що це моя ніша.
Слухай, ну мені подобається те, знаєш, наскільки ти заряджений правильними цими думками і енергією цією. У такій складній темі. У такій складній темі, так. Тому що, ну, по-перше, це допомагає всім іншим дивитися на цю тему теж трішки простіше і розуміти, що все ж таки, ну, так, буває, але все одно. Але це не означає, що ми маємо забувати про безпеку. Ми завжди маємо. Ну, так, ніхто ж не сказав, що ми повинні забути про безпеку, якщо що, так? Ну, ніхто ж цього не сказав. Є важливий момент. Дивись, людина, яка хвора, от як їй боротися з упередженим ставленням до неї? Знову ж таки, це все починається з прийняття. Тобто людина має все ж таки завершити всі свої процеси, закрити всі свої гештальти. Та людина, як по колу шурує от, через там шок, оце прийняття, там депресію, ці всі стани. Ой, прийняття, кажу. Прийняття наступає в кінці. Та. І от коли ти вже спокійний, в тебе все нормально з твоїми власними кордонами, все тепер розібралися, твій настрій нормалізувався, стан твій психологічний нормалізувався. Далі це діло суто технічне. Як це зробити? Я ж кажу, саме соціальні працівники розказують, як це все робити, як жити далі. І люди зазвичай, в принципі, на сьогоднішньому етапі сприймають свій статус окей. Єдине, що бувають випадки, коли вони все ж таки декому не розказують про це. Наприклад, там, ну, не знаю, там батькам. Кажуть про те, що, ну, батьки там старі, я не хочу їх засмучувати, там і таке. І все. Ну, бувають люди просто, які знову ж таки говорять про те, що окей, мені з цим, всі знають про мій статус, я взагалі цього не, нікому там не... Дивись, ми говорили про те, що в Україні не вистачає саме ось цієї інформаційної політики, яка там буде попереджати, ну, небажані статеві контакти. Чого ще не вистачає Україні, окрім цієї політики інформаційної, щоб зменшити цю статистику, щоб з кожним роком все менше, менше і менше? Знову ж таки, повертаємося для наших трьох китів. Я ж кажу, сексуальна освіта, використовувати презервативи і вміти їх використовувати, тому що, знову ж таки, я як саме експерт з безпечних сексуальних контактів кажу про те, що презервативами люди, на жаль, користуватися не вміють. От, як виявилося. І з-за цього така от сумна статистика. І третій кіт – це все ж таки регулярне тестування, і цього буде просто за очі достатньо для того, щоб так, все прийшло в нормальне, ну, русло. Не можемо тоді не зачепити питання, чому люди не вміють користуватися презервативами, адже це важливо. Та, і в мене є там, ну, моїх там топ, навіть, ну, не знаю, там 30 якихось причин, які саме заважають людям цим користуватися. І, в принципі, все то є міфологія, на мій погляд. І на сьогоднішньому етапі так само індустрія виготовлення презервативів дарує нам такі прямо витвори мистецтва, що, та, що там можна перекрити будь-які ваші вподобання, та, і все буде нормально. Так, ну, тепер зрозумів. Дякуємо вам за інформаційний ефір. Дякую. Здоров'я всім вашим пацієнтам. А ви, друзі, будьте обережними, щоб не захворіти раптом. Нагадаю, в нашій студії Валентин Бобруйко, тренер з сексуальної освіти. Ви знаєте, яка зброя в житті найсильніша? Найсильніша зброя – це правда, і правда тут, на нашому YouTube-каналі, на який обов'язково потрібно підписатися. А ще є там така функція, як дзвіночок, який буде вам сповіщати, що вже для вас ми та наші журналісти підготували щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.